миколаївські поліцейські розкрили вбивство. В загальноосвітній школі номер 57 імені Тараса Шевченка відбулося свято науки. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Миколаївські оперативники розкрили вбивство чоловіка, тіло якого знайшли вранці 27 лютого поблизу центрального ринку. Чоловіка без Хатченка у нетверезій сварці вбив знайомий, вдома якого він разом із ще одним чоловіком розпивав алкоголь. Щоб позбутись тіла, чоловіки вдвох відтягли його від свого будинку та лишили неподалік на вулиці 8 березня. Огляд місця події встановив, що дійсно на тілі трупу вказаної невідомої особи було виявлено ознаки насильницької смерті, а саме скальповані та рвані рани обличчя. Після огляду місця події труп вказаного громадянина було направлено на розтин до Миколаївського обласного бюро СМЕ. За результатами розтину трупу встановлено причину смерті, яка виявилася черепно-мозгова травма. Правоохоронці затримали двох чоловіків – 24 та 40 років. Обшукали оселю останнього. Тут в 3 ввечері 26-го відпочивали. І оце 3 на стіні. Правоохоронці опитали сусідів одного з затриманих. Я знаю его с 13 лет, с 92-го года. И как он там характеризует? Он был нормальным хлопцем, нормальным был. А потом пошел увлекаться, качался. А потом уже у него пошло ненормально, с психикой. С этим хлопцем, который вот его убили, он дружил. Все время ходили и все время сумки выносили, надо было за что-то жить. Как дурачок, особенно когда выпьет, вот напьется и ведет себя очень неадекватно. То есть теперь хоть соседи спокойно будут жить. За что задержаны? За что затримание? За подозру в убийстве. Мы себе выпили втроем, возник конфликт. Ми собі випили втрьох, виник конфлікт, побилися. Він його вдарив, потім порізав йому обличчя. У 4-й ранку ми винесли тіло на 100 метрів від його будинку, вище до центрального ринку. Занесли за кут, зняли ганчірки з голови. У стані ефекту, не знаю, у нього не все в порядку, коли він вип'є. Відомості щодо даного факту слідчим відділом Заводського відділу поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною 2 пунктом 12 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство, вчинення за попередньою змовою групою осіб. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на строк від 10-15 років до довічного ув'язнення. Правоохоронці з'ясовують особу загиблого. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві відбулася міжрегіональна конференція з питань ефективності місцевих бюджетів. В ній взяли участь делегати з Луганської, Донецької, Дніпропетровської областей, громадські експерти та представники територіальних громад Миколаївської області. На міжрегіональній конференції підбивали підсумки проєкту щодо ефективності місцевих бюджетів, який реалізується у 16 громадах 4 областей, учасниками громадського партнерства «За прозорі місцеві бюджети», говорить директор проєкту та громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» Михайло Золотухін. За критеріями впровадження програми цільового методу, лідерами на південному сході України є Баштанка та місто Вознесенськ. Це об'єктивно, а не тому, що Миколаїв приймає конференцію. Дійсно тому, що протягом 2 років у нас сформувалась така група міст-лідерів. Серед делегацій з Луганської, Донецької та Дніпропетровської областей були представники органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад Миколаївської області. Разом напрацювали пропозиції органам влади щодо вдосконалення та більшої результативності місцевих бюджетів. За підсумками конференції планується підготовка резолюції. Вже очевидно те, що необхідно вдосконалити сам перелік програм, тому що не завжди, скажімо так, програми відповідають сьогоднішнім потребам міської громади, і всі питання життєдіяльності в конкретному випадку міста закриті тими чи іншими програмними напрямами. Михайло Золотухін також навів приклад, коли висновки аудиту призвели до значної економії коштів. Ми мали дуже забавну ситуацію, коли в Миколаєві досить кумедну ситуацію, коли у Миколаєві експлуатація 1 гектару насаджень була в 5 разів дорожчою, ніж у Києві. Це було у 2015 році. Зараз можу сказати, що ми домоглися адекватної ціни порівняно з київською, а це 32 мільйони економії.
Конференція відбулася в рамках проєкту громадської організації «Фонд розвитку міста Миколаєва» за підтримки посольства Великої Британії в Україні. Катерина Балієва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в школі номер 57 відбувся науковий фестиваль «Стрім». У заході взяли участь всі класи навчального закладу. Школярі демонстрували свої винаходи, ставили досліди. На святі науки побували наші кореспонденти. Натхнені участю у минулорічному фестивалі STEM освіти школа номер 57 протягом 3 місяців готувалась до власного наукового заходу «Стрім 57» – фестиваль, що об'єднав всю школу, розповідає директор навчального закладу Андрій Малахов. В цьому заході бере участь повністю вся школа, тому що буде окремо фестиваль «Стрім освіти» 1-4 класи і 5-11. Повністю вся школа і всі вчителі. На фестивалі буде представлено на сцені близько 40 дослідів, початковій школі близько десь 100 поробок виробів досліджень і в середній школі та старшій школі десь близько 100 теж дослідів і поробок. Фестиваль «Стрім 57» проходив 3 етапи. В актовій залі представляли досліди з хімії, біології, фізики та інших наук. Другий етап – демонстрація початковою школою майстер-класів. А на завершення – виставка найкращих поробок та винаходів. Найбільше експонатів виставки належить восьмикласнику Олегу Леоненко. Розповідає, власноруч виготов випалювач по дереву, гідравлічний кран, сигналізацію та токарний станок. Фізикою Олег захоплюється вже 2 роки. Ділиться планами на майбутнє. Спочатку я хочу сконструювати модель на паровоз, тобто з магнітним полем, щоб він не їхав по рейках, як звичайно, а на магнітах. Цю шпаргалку по фізиці вигадав восьмикласник Данило Шевельов. Також хлопець сконструював різак пенопласту та парову турбіну. Найскладніший привод – це парова турбіна, так як там треба було все рахувати. Мені подобається майструвати щось своїми руками і просто для душі. Цікавість до науки є й в молодших учнів 57-ї школи. Четвертокласник Артем Вакуленко розповідає, як створити вулкан з підручних засобів. Вулкан – це природний отвір у землі корі, через який розпечена розплавлена порода, звана лава, вергається у вигляді великих і гучних виважень або вибухів. Але у домашніх умовах можна імітувати вулкан за допомогою таких інгредієнтів, як харчова сода, вода, харчовий верник, оцет, змішавши всі ці інгредієнти у певній послідовності. Методистка науково-методичного центру Лариса Мазуркевич розповідає, школа номер 57 зараз найактивніший учасник всіх наукових заходів. Зокрема, братиме участь в цьогорічному міському фестивалі STEM освіти, що проходитиме 4 квітня в бібліотеці Кропивницького. Двоє вчителів початкової школи пройшли навчання в Києві, і вони є фахівцями. І ми в цьому році пропонуємо для саме початківців, для дітей молодшого віку на своєму фестивалі таку форму роботи, як наука на сцені, і його вчителі будуть активно задіяні саме в цій формі роботи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники з 2-ї державної пожежно-рятувальної частини допомогли голубу. Птах заплутався у гілках дерева. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. Гарного вам дня!